Загалом з липня місяця в Приморському районі постраждало більше 1500 квартир. За цей час надано матеріальної допомоги від бюджету нашого міста на 11,5 мільйонів гривень. З 5 листопада за добу до нашого оперативного штабу Приморської районної адміністрації звернулася 71 людина та взяла перелік пакетів документів, які треба зібрати. Кожна квартира, яка постраждала, перш за все, комунальними службами нашого міста, робиться все можливе для того, щоб закрити вікна та двері. Після цього в районній адміністрації працює штаб, зразу після прильоту на кожній адресі працює оперативний штаб. Кожний власник квартири має право прийти, взяти перелік документів та ми допомагаємо зібрати і в коротший термін надати матеріальну допомогу на встановлення вікон та дверей. Дуже нам допомагають, перш за все, комунальні, наші структури, департаменти та управління. І з нами разом працюють і громадські об'єднання. Хочу сказати велике дякую за те, що кожного разу к нам підключуються громадські об'єднання та такі світові відомі структури. Це і фонд «10 квітня», це фонд «Баффета», фонд ООН. Це всі наші партнери і хочу сказати велике дякую. І нагадую, якщо після ракетного обстрілу вас постраждала ваша квартира і ви опинилися в такій скрутній ситуації, звертайтеся на адресу оперативного штабу, це Софіївська, 5, або за адресою Канатна, 134, це Приморська районна адміністрація. Наші співробітники вам допоможуть зібрати весь пакет документів для отримання матеріальної допомоги від бюджету нашого міста на встановлення вікон та дверей.